Що є каменем спотикання у питанні надання кримським татарам кримсько-татарської національно-територіальної автономії? Знаєте, я не розумію ці 30-річної розмови на цю тему і весь час спотикання. Для мене очевидно, що Крим має перспективу тільки при тому, коли це буде на певному етапі автономії, а в перспективі це має стати державою кримських татар. Я поясню чому, тому що на мене ображаються і одні, і другі. Одні кажуть, що ти даремно це говориш, тому що на нас потім пальцем показують, а інші кажуть, що ти там забагато на себе береш. Дивіться, українці свою державу мають, росіяни свою державу мають, поляки свою державу мають. Чому її не мають кримські татари? Це їхнє право. Так, кримські татари на півострові в меншості. Це їхня справа, як вони знайдуть спільну мову з тими етнічними групами, які там живуть. Але це дасть можливість зберегти мову, зберегти культуру. Що це те ж саме питання, про яке ми з вами говорили попередньо, по українському. Ми всі це розуміємо, і цьому сприяємо, і усвідомлюємо це. Більше того, я хочу вам сказати, ми чомусь весь час дивимося на державу як утворення в середньовічних уявленнях. Невже не зрозуміло, що ми вже сьогодні дійшли до розуміння того, що кордони на суші, кордони на морі, кордони в свідомості, вони вже зруйновані оцією ось штукою. А це говорить про зовсім інший світогляд на існування держав. Бо в кінці кінців це розкривається через право нації, народу на існування мови, культури, на збереження всього цього і так далі. Звідси це архаїчне відношення до конституційної моделі, до моделі держави. Мені здається, що там треба шукати відповідь, чому це не відбувалося внесенням змін в Конституцію, і не відбувається. Я вірю в те, що ці молоді люди, які прийшли, які складають більшість партії «Слуга народу», вони поступово навчаючись державотворенню, вони приймуть оце нове розуміння таких інституцій, як держави, і вони здатні проголосувати. Бо поки що вони являються неофітами, це свого роду в більшості така табула раса, на якій можна написати красиві літери, красиві слова. Чи здатні вони це вивчити? Давайте побажаємо їм здорового глузду, сил, емоцій, як кажуть поляки. До речі, кримсько-татарська мова, вона є у списку вимираючих. До речі. А я про що кажу?